что там? Сгорело? Сейчас открываю. Последняя гайка осталась. Гайка последняя. Что горит, светится, а не греет. Посмотрим, у Санстена проблемы. Может, он лопнул. Ну, водичка уже не лежит. Вон я не упала, как я тебе нашел. Вот я тебе покажу. Ну, вот накид на нем, смотрите, сколько. Накид, да? Ну, бачите? Вот это сколько времени, и это что робиться, да? Вот это вода такая, наче чиста вода, ну. Ну. Значит, так тобі мені таке тоненьке, що дати, як от льостик. У мене є. Ти бачиш, що робиться? Ото ж і всередині в нас таке. Так. Да. Ось нож у мене, глянь. Можу продати. Глянь. Бачиш, яка вода? Так це його треба регулярно чистити? Ну, хоча б раз в год треба. У нас ванна була, викинула. Я не знаю, що зробити. Там і на дні. Ну, трохи є, так. Бачиш? Бачиш, що робиться? Так, ми тобі давай я поможу подержувати і потім давай. Так, держу. Да, отако я тобі хорошо. Так, ти ж тобі можеш і піднятися, і... Бачиш, стільки? Ай, що робить? Головне, світить, ти знаєш, і ще нижче, дати команду мені. От тобі що за вода. Так, ну давай я винесу її на дві, щоб... Давай я винесу. Так ти мою цю помиєш. Давайте. На. Я винесу і миску тобі принесу. Собирать.